Сьогодні ваш день. День захисників і захисниць України. День українського козацтва. А козак – не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це воїн за духом. І воюватиме він тільки за честь і свободу. Дух козацтва, дух козачок, дух захисників, дух воїнів – це все, що є в наших серцях. Ми всі завжди повинні пам'ятати і пам'ятаємо. Саме дух зародження козацтва був на цій святій землі на Переяславщині. Десятками років, сотнями років Україна боролася за свою незалежність. Матері проважали своїх чоловіків, своїх дітей, дружини, діти, своїх батьків захищати Україну, боротися за неї. Я висловлюю великі слова вдячності всім тим сьогоднішнім нашим воїнам, захисникам, які зараз знаходяться тут, на цій площі, в цій алеї слави, біля могили цих воїнів, які загинули. У нас є сусід, якому завжди мало, який головною своєю політикою являє великоросійський шовінізм. І ми сьогодні схиляємо голову і дякуємо тим людям, які в свій час, в 2014 році, стали на захист України. Шановна громада, я маю велику честь, маю велике бажання сьогодні серед вас привітати, винести щирі слова вдячності і нагородити такою подякою шанованого нашого захисника Юрія Миколайовича Єрисевича. Ви саме є та людина, яка стала учасником того, що Україна є незалежна завдяки вам. Тому я хотів би вам нагородити таку подяку, вшанувати. Дякую. Оплеску Юрію Миколайовичу.